Добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, в ефірі головна програма неділі «Запитай у мера». Чи готовий міський голова відповісти на ваше запитання? Зараз ми у нього і узнаємо. Юрій Кирилович, ви готові? Добрий вечір, Славутич. Завжди готовий відповідати на питання. Дякую за них, дякую за вашу активність. Кажу, що сьогодні запитань трохи є. Давайте починати. Да. Ну, запитання до відділу освіти. Ну, може, ви знаєте відповідь теж. Вже не перший рік, в останній момент переносяться канікули в школах. Батьки і вчителі мають плани на канікули. І перенос їх псує. Вигоди від переносів немає, бо потреба можна вчити, бо можна вчитися в режимі онлайн. Чому це так виходить? Канікули в цьому році переносив я, моє розпорядження як міського голови було. Пов'язано це було з тим, що аж до 30 березня ми не знали про буде газ у нас чи ні, чи буде продовжений опалювальний сезон. І ставалось так, якби не було з 1 квітня у нас газу і не було опалення, то ми б дітей відправили на канікули до 1 квітня, а потім вони б вийшли в холодні школи. І тому рішення було прийнято саме таке, воно було узгоджено на рівні області, ми обговорювали це, що продовжувати до кінця опалювального сезону, який тоді очікувався, до 1 квітня, навчальний період, війти в канікули, повернутися до шкіл, коли стане трошки тепліше. А ми бачимо, що от сьогодні вже погода трошки краще. Але сталося краще, ми отримали додаткову угоду на газопостачання, сьогодні опалювальний сезон в місті ще триває, тому... Ну, все добре, що він триває, що ми можемо забезпечити опалення в школах після канікул і навіть коли вже стало тепліше. Тому це було пов'язано виключно з нерозумінням, чи буде продовжений опалювальний сезон. І ми дбали про те, щоб дітям було хоч трошки комфортніше в наших школах. Тому і змістили цей період канікулярний на один тиждень. Я розумію. А чи буде гаряча вода після закінчення опалювального сезону? На жаль, ні. На жаль, тут я маю засмутити тих, хто чекає централізовано. В нас немає продовження газопостачання після опалювального сезону. Газ по пільговій ціні точно постачатись не буде. Він і по пільговій ціні створює нам не гарну економіку з гарячою водою. Якщо він буде ще й по комерційній ціні, ну це взагалі нереально. Тому ні, на жаль, в цьому сезоні міжопалювальному гарячої води не буде. Все ще ми в очікуванні будівництва великої потужної ТЕЦ, коли буде скидне тепло, і тоді ця гаряча вода буде доречно, економічно вигідною для підприємства. В Славутич приїжджають різні гості, в тому числі і за кордону. Вам не соромно перед ними, що в місті обшарпані будинки, недобудований готель і зруйнована баня. Анатолій. Мені відверто соромно. Не перший рік соромно. Єдине, хотілося б, щоб соромно було і тим власникам будівель, про які згадували, бо це все приватна власність. На сьогоднішній день і готель приватна власність, хоча контакт саме з власниками недобудованого готелю достатньо якісний. Ми, скоріш за все, вийдемо на спільний цікавий проект і, можливо, його вдасться реалізувати. Їх плани, зрозуміло, що повністю змінились після повномасштабного вторгнення. Проблему бані ми знаємо, і вона виникла не сьогодні і не вчора, але це також приватна власність. І навіть в судовому порядку вчинити певні дії там, демонтажу, реприватизації, як рекомендували, практично нереально. Суди займають абсолютно чітку позицію на користь власника, якщо власник заявляє про те, що йому ця будівля потрібна. В даному випадку ми питали у власника, вона йому потрібна. Ті об'єкти незавершеного будівництва, які сьогодні повернулись до міста, а є такий об'єкт, наприклад, в Добринінському кварталі, який був приватизований, але через те, що організація збанкрутіла, яку приватизувала, відбувся цей процес реприватизації, ми його отримали в комунальну власність, по суті, і будемо знову виставляти на приватизацію, можливо, з'явиться інвестор. Але ще раз повторю, хотілося б, щоб соромно було і тим приватним власникам, яких будівлі знаходяться в такому непристойному стані. В городі стовби падають, а мер нічого не робить. Нужна обща пам'ятка, хто за що відповідає і кому дзвонить. Кому телефонувати, тут зрозуміло. У нас є контакт-центр 2-15-81 або стаціонарного 15-81 або багатоканальний 0800-330-205, якщо не помиляюсь. Те, що падають стовби, знаємо. Підприємство електромережі цим займається. Є задача закупити певну кількість цих опор для торшерного освітлення, замінити їх максимально, наскільки це можливо, але є обмеження. Знову ж таки, якщо це опора
іде дорожче 7 тисяч гривень, а дешевше її дуже важко знайти. Це капітальні видатки, і сьогодні вони заборонені Кабінетом міністрів, казначейства, такі платежі навряд чи нам пропустять. Тому маємо певну дилему, що з цим робити. Можливо, будемо закуповувати комплектуючими і виготовляти самостійно ці опори, і тоді вкладемось і в закупівлі, які сьогодні дозволені, і вирішимо проблему з цим стовбопадом, який маємо вже не перший рік. Але акцент на це в цьому році буде зроблено. Причина якась загальна? Та застарілі вони вже. Ну, вже ж 35 років в місту, вже 36 буде. Ми розуміємо, що це метал, він псується, він має корозію. Сучасні опори, вони є полімерні, вони є вже іншого складу, іншої якості і мають більш довготривалий термін придатності. Хоча ці можна реконструювати, метал чим гарний. Якщо впав стовп, його можна відреставрувати, відрізати частину, приварити те, що не достає, і повернути назад, пофарбувати, при цьому не забути, звичайно. Тому працюємо з цим. Проблем справді вистачає, саме підприємство електромережі не таке потужне, як ми його планували, тому що до цього часу знаходимося в процесі прийняття ще, лише прийняття санації у ЖКГ, щоб передати силові електромережі. Ті плани, які були при створенні підприємства, коли б воно було набагато потужніше і по чисельності, і по своїй матеріально-технічній базі. Саме з цим пов'язано те, що вони відверто неефективно працюють, не так ефективно, як нам тут хотілося. А скільки коштував городу, місту ремонт каналізації Поліському? Якщо ми кажемо про ту історію, яка була на минулому тижні, то місту це коштувало рівно то, що ви сплачуєте в тарифі за воду і ваші стоки, за каналізацію. Це все в рамках діючого тарифу водоканалу. Жодних запитів від них на додаткове фінансування по цим роботам не надходило, і це об'єктивно, це їх задача. Хоча зрозуміло, що мережі, особливо каналізаційні мережі, сьогодні знаходяться в стані, коли корні дерев перекривають поток, а ще ми маємо суттєве зменшення стоків, і це впливає негативно, тому що йде замулення труб. Працюємо з цим. Навіть викликали Чернігівський водоканал, бо вони мають більш потужну техніку, і вони погодились допомогти нам. Звичайно, все це водоканал перераховував кошти, це не є безкоштовним, але це все входить в рамки обслуговування в тариф, який ми сплачуємо за воду і стоки. І саме швидке запитання, яке в нас коли було. 30 хвилин назад призначено нового голову Київського ОВА. Як питання до мера. Яке питання чи прохання він підготував для зустрічі з новим головою Київської ОВА? Ну, дякую за вашу уважність, шановні славутичани, що ви слідкуєте. Якщо відверто, дізнався також в процесі вже тут в студії обговорення. Головне питання, яке сьогодні мене хвилює, яке, вважаю, треба вирішити в першу чергу, це розширення кладовища. Розширення кладовища, ми маємо все-таки вийти на реалізацію проєкту, який розроблений, який пройшов експертизу, проведена закупівля, визначений підрядник, і департамент регіонального розвитку як замовник цих робіт повинен розпочати ці роботи. Вони також посилаються на те, на що завжди посилаюсь я, постанова Кабінету міністра, яка забороняє фінансування, але ж ми не можемо чекати. Тому перше питання, яке буде до нового призначеного голови Київської обласної військової адміністрації, буде саме про будівництво, про розширення нашого кладовища. Мені здається, це питання номер один на сьогоднішній день. Є багато інших питань поточних, які ми будемо обговорювати, і пов'язаних з оборонною частиною міста, і з укриттями, бо ми потребуємо допомоги, і в цьому напрямку не всі укриття в нас ще є. Те, що я казав, задача стоїть в цьому міжсезонні все-таки обладнати їх системою обміну повітря, системою рекуперації. Тому є про що поговорити, дамо трошки часу. На наступному тижні, вівторок, планую бути в Києві. Можливо, вдасться зустрітись і вже познайомитись ближче, а трошки знаю цю людину, поспілкуватись і задати ці питання, які сьогодні звучав. І питання про минуле. А зачем к нам приїжджав віце-канцлер Германії? Я перефразував його, чесно кажучи, по-іншому. Чому він взагалі до нас приїжджав? Да. І взагалі, давайте почнемо. Після зустрічі з президентом, теж якоби уровень такий. Навіть питали, Володимир Олександрович теж з ним їде? Ні, Роберт Габек був з пані Анкою, з послом в Україні. Треба, до речі, звернути увагу, а хто такий Роберт?
Габек і що це за фігура в німецькій політиці. Я вам скажу, що це перший топ-посадовець німецький, який ще в 2021 році казав про те, що Україні треба давати зброю. І це той віце-канцлер, який весь час казав пану Шольцу, треба дозволити леопарди, щоб Україні постачали інші країни. Це він, до речі, співголова партії «Зелених», тобто вони сьогодні фактично при владі. І це дуже якісна політична фігура, яка ну, точно проукраїнська на всі 100%. Тому мені дуже приємно, що наші дуже такі плідні, тісні зв'язки з німецьким посольством, співпраця допомогла нам привести таку людину до Славутича, поговорити з ним, поговорити з людьми, організувати зустрічі в офісі Чорнобильської АЕС, розповісти про те, що потребує Славутич, яка нам потрібна допомога, як ми бачимо співпрацю. До речі, поділились думками про те, що відбудова України могла б відбуватись по принципу побудови Славутича. Це ж цікавий досвід, коли окрема країна приїздить і відбудовує якусь окрему частину, регіон, квартал, регіон, район, але не просто дає гроші. Ну, бо є до цього питання, а хто буде витрачати гроші, а кому ми даємо? Ми даємо на державному рівні, чи на місцевому рівні, чи якісь інші організації, чи ми створюємо окрему інституцію, яка управляє цими коштами, чи цими коштами управляє інституція, яку взагалі створюють наші друзі, наші партнери західні, і вони керують процесом. То мені здається, процес відбудови такий, як був Славутич, найпростіший і найкращий. Приїхали, самі зробили. Да. Все. Все зробили. З матеріалом, да. З проєктом. І я їм кажу, ну чому не може в Славутичі з'явитись німецький квартал? Ну чому не може? Можеш? Може. Якщо ми кажемо, що це місце сьогодні має потужну інфраструктуру, а ми справді рахували, ну, до 10 тисяч населення можна збільшити в Славутичі, і не треба нічого соціального добудовувати. Садочки, школи, всього вистачає. Басейни, фоки, школа мистецтв, все є. Тільки давайте будівництво житла і робочі місця. Два критерії. І ми можемо приймати переселенців вже сьогодні. Бо якщо ми кажемо про інші території, а якщо кажемо про відбудову там, де зруйновано, відбудовувати треба все, не лише житло, а всю інфраструктуру. Тому і про це проговорили. Проговорили про наші проекти поліклініки, реконструкції під житло, саме під житло, про розвиток напрямку реабілітації на базі Славутича. Навіть не просто лікарні, а Славутича. Тому що в нас є декілька складових, які сьогодні спонукають нас до цього проєкту, до розвитку реабілітації саме на цій території. Ну, по-перше, ми не забуваємо про безбар'єрність, про те, що ми прагнемо бути безбар'єрним містом, і сьогодні ця безбар'єрність, мені здається, ще більш актуальніша, ніж до повномасштабного вторгнення. Тому що, ну, слід розуміти, що ті герої наші, хлопці, дівчата, які повернуться, не всі будуть здорові. І це не лише про Славутич, це про всю Україну. Тобто безбар'єрність критерій раз, бо ми йдемо вже цим шляхом. Хтось ще тільки думає про це, а ми вже знаємо, що в нас нічого не зроблено. От коли мені задають питання, вважаєш там безбар'єрне місто? Ні. Ми просто знаємо, що в нас нічого немає. А багатьом ще до цього треба буде дойти етапу. Друге, це те, що ми маємо реабілітацію вже сьогодні. В нас є Благодар, в нас є вільний рух, приватний центр реабілітації, в нас є реабілітаційне відділення в нашій лікарні, і в нас є соціально-психологічний центр, а це психологічна реабілітація. Тобто і ця складова вибудовується непогано. Ну і сама матеріально-технічна база і потенціал лікарні, він теж потужний. Його треба оновити, його треба осучаснити, але це не так дорого. Далі тихе, спокійне місто. В умовах навколо лісу, нормальна вода. Чому тут не має бути реабілітації? Ну, мені здається, всі ці складові вказують на те, що це справді непоганий проєкт. І ми це презентували пану віце-канцлеру. І сподіваємось на підтримку. І, можливо, цей проєкт буде реалізований і з допомогою уряду Німеччини. І також шукаємо місто-партнер в Німеччині, сьогодні це актуально. Місто-побратим, так. Місто-побратим, да. Місто-партнер. І тут мета, якщо на початковому етапі, там, після повномасштабного вторгнення, це була гуманітарна допомога, далі енергетична допомога, бо ми усіх просили генератори. Ну, все, трендом осені і початку зими дайте генератор. Дайте генератор, прийшліть генератор, бо це найголовніше. Що стосується не військового напрямку, а саме цивільного. Сьогодні зрозуміло, що ми вже насичені всіми засобами автономного живлення.
і ми виходимо на співпрацю більш масштабну, більш змістовну. Це спільні проекти. Реалізація спільних проєктів, які оголошуються Євросоюзом, спільна участь в цих конкурсах. Ну і, звичайно, обмін. Культурний обмін, обмін на рівні молоді, на рівні дітей, на рівні старшого покоління. І це треба враховувати. І сьогодні ми кажемо про те, що 50+, це ж не закінчення, це тільки початок. Golden Fest наш, мені здається, абсолютно європейський фестиваль. І сподіваюся, після нашої перемоги, після завершення, ми маємо до нього повернутися. І тут може бути співпраця з європейськими містами, тому місто-партнер в Європі, в Німеччині нам точно потрібне, ми готові до цієї співпраці. От про це з Робертом розмовляли, про це з пані Анкою розмовляли, сподіваємось на продовження цієї розмови, і справді дуже класно, що до Славутича завітала така потужна людина, політик європейського рівня точно. Не очікував взагалі цей візит. Ну, ми трошки раніше знали, що він має бути цей візит, так. Згоджували програму, так, але все це трималося з безпекових міркувань абсолютно в секреті. Вже там в неділю безпосередньо перед візитом були відповідні служби, відпрацювали маршрути, все, що ми маємо зробити, але все одно весь концепт, що планувався, регламент був порушений. Ми на кожній локації проводили час довше, ніж то було заплановано, але я не бачив хвилювання в очах віце-канцлера, що він не радий тому, що це спілкування відбувається. Тому я думаю, все вийшло так, як мало бути, і ми сподіваємось на продовження цієї співпраці. Хвилювання було у охорони. І таке варне запитання, коли будуть виплачені окупаційні, які мер заказав на всіх? Тоді, коли їх профінансують. Я свою функцію виконав, хоча пам'ятаєте, це річної давнини історія, мав певний такий емоційний супротив всередині, він був дуже зрозумілий. Є території, яким було гірше, ну набагато гірше, ніж нам, да? Але є правила, врешті-решт, якщо ми там повертаємось до німців, от вони дуже люблять чіткість правил. Да? Все, вони дуже чіткість регламентів. Є регламенти, правила. Ми звернулись, подали своє бачення, подали свої розрахунки. Ці виплати планувалися за рахунок коштів донорів і фондів. Ну, скоріш за все, вони не були профінансовані або були профінансовані частково. На жаль, в мене немає цієї інформації, і ми, чесно кажучи, давно не задавали питань. Ну, дам команду, запитаємо, але немає вже сподівань великих, що ці виплати відбудуться. В тому же стилі, чи буде гуманітарна допомога роздаватись і надалі серед дітей-інвалідів і потребуючих продуктів людей, поки не закінчиться військовий стан? Гуманітарна допомога буде роздаватися серед різних категорій населення до тих пір, поки вона буде надходити до міста Славутича. І саме по тим категоріям цільова аудиторія, на яку спрямована ця допомога. От остання, яка надійшла від наших вже постійних друзів, партнерів, дуже, дуже комфортно з ними працювати, фонд АІСМ. Мені здається, у вівторок чи в середу. В середу вони були у нас ввечері, і там було декілька напрямків. Там була левова частка допомоги, саме продуктової допомоги для внутрішньопереміщених осіб, але була частка допомоги для сімей, де є діти з інвалідністю. Тобто і цю категорію вони не забули. І коли ми даємо запит, і організація, яка займається гуманітарною допомогою, може його задовольнити, ми обов'язково цю гуманітарну допомогу роздаємо. І вона буде до тих пір, поки вона буде надходити до міста. Можливо, це буде і після воєнного стану. Ми не виключаємо і таку можливість, тому що закінчення війни, перемога, закінчення воєнного стану, це не означає, що всі повернуться в свої домівки, бо домівок немає. Тому внутрішньо переміщені особи будуть. Людям з інвалідністю і дітям з інвалідністю, і з таким сім'ям так само буде важко, бо краще не стане, щоб так відразу раз, і нова країна, і всі забезпечені. Ні, цього не буде. Тому я сподіваюся, що гуманітарна допомога буде надходити і надалі від таких потужних організацій, як я вже згадав, і АСМ, і Червоний Хрест. Також ми отримуємо цю допомогу і також її роздаємо тим цільовим групам, на які вона розрахована. І таке тяжке запитання, тройне запитання, як влада міста бореться за визволення з полону з гвардійців, які захищали ЧАЕС. Хлопці вже 14 місяць в нелюдських умовах, з радіаційним опромінюванням. І чи планується разом з іншими представниками місцевої влади мер поїздку в коаліційний штаб, поводження з військовополоненими, щоб прискорити повернення хлопців?
Справді важке питання. Важке питання і по нацгвардійцям, і нагадаю, що наші хлопці з територіальної оборони знаходяться до цього часу в полоні. Хотілося б, щоб мер міста міг повпливати хоча б на списки обміну. Все, от ці і все, без наших. Але ми розуміємо, що... Список у них є, да? Повний список у них є. Дивіться, ми щонайменше, якщо я не помиляюсь, тричі в усі можливі інстанції за моїм підписом листи з повним списком направляли. І в адміністрацію президента, звичайно, в координаційний штаб, в координаційному штабі з активом саме від рідних і близьких нацгвардійців ми були разом. Ця робота активно ведеться і Ольги Михайлівни Василевської, вона, я абсолютно впевнений, дотична до тих обмінів, які вже відбулися. Сьогодні в цей період обміни йдуть дуже важко. Дуже важко. Ну, зрозуміло, що ми маємо зробити все можливе, неможливе на всіх майданчиках, де це тільки вдається нам. Якщо казати про мене особисто, ну, в мене був виступ в Женеві, мені здається, осінню, в онлайні, але і там я про це презентував, а людина, яка представляла громаду, яка була там безпосередньо, передала від мене цей лист представникам Організації Об'єднаних Націй, причому топового рівня. Навіть візит Роберта Габека, це було поза межами програми. В програмі зустрічі з родинами військовополонених не було заплановано. Це була моя імпровізація, але я розумів, що ми не можемо цей момент не врахувати і не скористатися нагодою. Тому дівчата, дружини були присутні в залі, повністю зачитали своє звернення, ми передали всі списки. І він правду сказав, я не можу гарантувати, що я це вирішу, бо це Росія. Бо це Росія і вони вирішують. І ми не можемо на них впливати жодним чином. Ні мер, ні навіть віце-канцлер Німеччини. Але все можливе від себе я зроблю. Так само можу констатувати і про свою роль в цьому. Там, де ми можемо допомогти, де дівчата їдуть, просять про допомогу, ми даємо цю допомогу, де просять організувати зустріч або в Славутичі, або в онлайні, ми її організовуємо. Але зрозуміло, що питання дуже болюче. Дуже болюче, більше року рідні чекають своїх близьких, сподіваються на їх повернення, знають ті надзвичайно важкі умови, в яких тримають наших хлопців, бо є ті, хто повернувся, вони ж розповідають, наскільки там важко. Тому це для нас сьогодні задача номер один – повернути наших хлопців на рідну землю. Не забуваючи про тих, хто сьогодні на фронті, але цих треба повернути обов'язково. Чи повинна влада бути більш відкритою до людей і давати розгорнуті відповіді, особливо стосовно таких важливих питань, які хвилюють жителів, реформа освіти? Ну, було інтерв'ю, 35 хвилин, я не знаю. Здається, ми нічого не приховуємо в цій реформі, максимально намагаємось врахувати думки людей, коригуємо ті попередні рішення і пропозиції, які були, вони суттєво змінилися, особливо по початковій школі. Я можу, ну, не знаю, це не є секретом. Ми розуміємо, що справді в нас є достатньо велика кількість дітей, там Печерський, Добринський, Чернігівський, які підуть в перший клас в цьому році. Це вже рішення остаточне. Ми проаналізували і бачимо, що справді ця школа, яка ближче до них, має їх приймати. Це ще не прийняте рішення, але немає іншого рішення. Сьогодні немає змін. Ми на 19-те на сесію міської ради виносимо це питання, але воно стосується, скоріше, перейменування закладів в ліцеї, те, як вимагає закон. Суттєвих кардинальних змін там не передбачається. Але ми маємо все-таки обговорювати далі реформу, розробити нашу стратегію розвитку освіти до 27-го року, коли повністю має реалізуватися ця реформа, з одною простою метою – якість освіти. Ми точно маємо трансформувати хоча б один заклад в профтехліцей, дати можливість отримувати освіту спеціальну вже з професією. От про це треба розмову вести, тому що ми інколи зациклюємось на якихось таких речах дуже вузьких і не дивимось широко. Мені здається, ми тут точно в дуже потужному діалозі з громадою. Я вам скажу, що питання навіть ліквідації освітнього закладу сьогодні в законодавстві України не вимагає навіть консультації з громадою. В сільській місцевості так. В місті, будь ласка, прийняли рішення, закрили все. Але ж ми цього точно не робимо. Ми виходимо на діалог, ми слухаємо, ми звертаємо увагу на ті речі, ми аналізуємо там, де є вузькі місця.
І ми готові змінюватись самі, але ж треба, щоб змінювались справді всі, щоб цей бар'єр в головах нас самих зникав, щоб ми були готові до цієї реформи. Реформа має на меті дуже просту задачу – краща якість освіти. Сьогодні непогана освіта в Словаччині, дуже непогана. Але ж ми маємо бути конкурентними, рухатись далі. Я бачу, як рухаються інші міста України. Ми відстаємо. Ми відверто відстаємо, тому що сьогодні знаю міста, де стажування вчителі проходять, наприклад, в Фінляндії, яка є одною з найкращих в системі шкільної. Там система специфічна. Специфічна. Але ж цікаво вивчити її. Да? А чому ми цього не робимо? Чому Славутичського? Чого сьогодні, наприклад, Славутичський ліцей, який є дуже потужним, не може організувати онлайн викладання з європейськими, або навіть американськими викладачами? Ну, це ж можливо в сучасних умовах. Ми звикли працювати в онлайн. Якщо ми знають учні, то да. Та навіть вже можемо там спробувати з перекладом. Але мають знати. Ну, мають знати. Сьогодні англійську мову не знати. Іти в Європейський Союз молоді, ну, точно треба замислитися, чи правильно я навчаюсь. І це треба впроваджувати. Тому мета реформи – це краща якість освіти. Ми не зможемо забезпечити високу якість освіти по всім трьом складовим – початкова, середня і старша школа – в усіх закладах освіти. Ну, це нереально. З нашим наповненням ми отримуємо субвенцію на освіту відповідно до нашої мережі, а потреби набагато більше. Тому ми її прийняли рішення сконцентруватись в окремих закладах по окремим напрямкам і давати ресурс саме на цей напрямок. А тут від самих закладів залежить, наскільки вони готові цей ресурс використати, наскільки вони готові стати кращими, сучаснішими, залучати нові програми, залучати викладачів сторонніх, а можливо змінювати викладачів. І про це треба робити висновки. Не треба цього соромитись. Сьогодні ми маємо шукати і нових викладачів, в тому числі більш сучасних, більш тих, які відповідають вимогам часу. Наші діти мають бути конкурентними. Ми не маємо права втратити цей період. Але степ-бай-степ. Обговорили, прийняли рішення, пішли далі. Обговорили, прийняли. Тому і стратегія треба. Тому треба стратегія, розуміти, куди ми йдемо. Де в нас буде там профтехліцей, хто в нас займається початковою освітою, а хто дає академічні знання вже вищого рівня школи, старша школа, ті, хто далі будуть отримувати вищу освіту, хто будуть займатися наукою. Оця градація має бути. Тому ми дуже відкриті, здається, по обговоренню освіти, і цей діалог є, він інколи неприємний, інколи для обох сторін. Ми всі там згадуємо бабусю і дівчинку з скакалкою, і кожен вважає, що він дівчинка з скакалкою, ніхто не хоче бути, не хоче бабусею бути, але насправді це не так. Треба ставити себе і в ту, в іншу роль, і відчувати, а до якої ролі ти в своїй позиції ближчий. Працюємо з цим і освіту розвиваємо. І таке їхідненьке запитання, можете не відповідати. Чому новопризначена пані Єрьоміна дозволяє собі відповідати жителям міста на питання, які напрямку стосуються її посади у саркастично-насмішливій формі? Ну, мабуть, володіє цим інструментом. Тут, якщо це не є пряма образа чи хамство, то... Ні, вона показувала таку карикатуру, ви готові за перемени? Всі, да, а особисто вас і ніхто. Готові змінюватись? Ні, змінюю. Ми хочемо змін, але не хочемо змінюватись. Ну, це класика, тому тут навіть ображатись не цим треба. Ми всі такі, ну, відверто, ми всі такі. Ми хочемо там зайнятися спортом, сісти на дієту. Ні, ми хочемо виглядати класно. Ми хочемо виглядати класно. Так, да, хочемо. А на дієту з понеділка. І понеділок цей буде кожен понеділок. І останнє запитання, легеньке таке. Двор Поліського, 1-2 будинок, не обладнаний знаком 5-34, житлова зона, згідно правил дорожнього руху, щоб створювалось, що створює незручності для мешканців даних будівель, оскільки наш двор перетворюється в проїзний двор. Раніше в нас стояв такий знак, в'їзд в жилу зону, а як його повернути назад? Дам команду КПДУ, вони повернуть цей знак назад, сподіваємося, що зроблять це до кінця поточного місяця, якщо він є в них в наявності. Якщо немає, замовлять і поставлять. Це справді просте питання, його просто треба взяти і вирішити. От є такі питання, які просто беремо і вирішуємо. Це саме з розряду таких питань. Тому, да, беремо в роботу і будемо вирішувати. Дякую, це були всі запитання від словочан. Чекаємо від вас нових, знаєте, куди їх направляти. Да? Дякую, Юрій Кирилович.
Дякую славутичанам. Принагідно запрошую вас всіх на весняну толоку. Ми дуже активно попрацювали в минулому році, але зрозуміло, що там була зруйнована логістика, персонал з Чорнобильської станції був в Славутичі, тому вдалося організувати таку кількість людей. Але сподіваюсь, і в цьому році людей буде не менше, є з чим попрацювати, щоб наше місто було гарним, щоб меру не було соромно і вам всім разом з ним, коли до нас приїздять гості. Але не в гостях справа. Справа в тому, що це наш будинок, наш дім, маленький Славутич, який ми маємо тримати охайним, і комунальні служби, повірте мені, не зможуть зробити все суперкласно, якщо ми їм не допоможемо. Мені здається, це абсолютно доречно. Тому закликаю всіх на толоку, яка вже з наступного тижня починається. В принципі, вона стартує 7-го, сьогодні 7-е, але організовуємо ми технічні всі засоби на наступний тиждень, щоб там до Великодня поприбиратись, далі наступна у нас дата 26-та, треба знову ж таки інші локації поприбирати. Хоча комунальники попрацювали вже й до цього часу непогано, і з піском, і з листям, поприбирали, і озелененням займаються, але точно буде не зайвим, якщо до цього всього долучимося всі ми з вами. Тому запрошую на толоку, долучайте з вашими колективами, особисто в ваших дворах, тих локаціях, які ми визначаємо разом з архітектурою міста, і зробимо наш Славутич краще. І не забуваємо про наших хлопців з Збройних сил, всіх наших захисників, які фактично тримають наше небо для того, щоб ми могли в Славутичі думати і про толоку в тому числі. Всім дякую і дякую за вашу активність і чекаю на ваші нові запитання. Дякую і до зустрічі на толоці.